Опалювальний сезон розпочався на папері. Насправді ж тепла як не було, так і немає. Миколаївці масово скаржаться на холодні оселі. Міський голова поїхав у відрядження, попередньо підписавши розпорядження про пуск тепла. Проте з'ясувалося, що зробити це можуть лише окремі котельні. Більшість же, у тому числі і ті, які обслуговують об'єкти соціальної сфери, школи, лікарні тощо, стоять. Рятуються люди від холоду по-різному. Батьки не пускають дітей у холодні класи, а вдома вмикають електрообігрівачі. На жаль, останні нерідко можуть принести скоріше біду, аніж тепло. Так сталося увечері 16 жовтня. У мікрорайоні Тернівка несправний обігрівальний прилад призвів до пожежі та смерті людини. Загоряння сталося на території Тернівської церкви. Ввечері людей на подвір'ї не буває, тож вчасно помітити та самотужки ліквідувати загоряння місцеві мешканці не змогли, а забили на сполох, коли вже господарчу будівлю охопило вогнем. Що в приміщенні знаходиться людина, сторож, який охороняє храм вночі, рятувальники дізналися лише на місці. По прибуттю до місця пожежі було встановлено, що відбулося загорання господарської будівлі на площі 12 метрів квадратних. В ході розвідки було знайдено тіло громадянина України 51-го року народження. Врятувати чоловіка не вдалося. Саму стихію пожежні приборкали швидко. Попередньо виною всьому порушення правил експлуатації обігрівального приладу. Сторож увімкнув його, не перевіривши справність, а сам заснув, тим самим не лишивши собі шансів на виживання.